Окружний суд Гааги, де проходять слухання у справі збитого у 2014 році Боїнг рейсу MH17, вперше заслухав свідчення очевидців авіакатастрофи. Особливо важливими стали покази свідка, який заявив, що в день катастрофи він перебував на блокпосту і бачив, як поряд з ним проїжджав автомобіль із ракетами. Ці заяви зійшлися з версією міжнародних розслідувачів. Детальніше в сюжеті. 7 червня суд Гааги відновив слухання по суті щодо збитого малайзійського Боїнга над Україною у 2014 році. На другий день засідання суд заслухав нові деталі щодо пошкодження лайнера. Попри те, що про причетність Росії до авіакатастрофи міжнародні розслідувачі говорили ще від початку, східний сусід усіляко намагався представити власні версії, зокрема, звинувативши у катастрофі Україну. Мовляв, запуск ракети відбувався саме з території підконтрольної Збройним силам України, села Амвросіївки або Зарощенського. Перше, що ми обговорюємо, Амросіївка. Справа стосується двох заяв свідків, які були надані Російською Федерацією у квітні 2015 року. Це свідчення двох біженців зі Сніжного, які нині проживають у Росії. Вони заявили, що бачили, як невідомі запускали ракету поблизу Амросіївки. Але з ряду причин слідча група відхилила цю версію, адже місце запуску знаходиться занадто далеко від точки, де було збито MH17. Та суд Гааги спростував версію Міноборони Росії та концерну «Алмаз-Антей», який свідчить про те, що зенітно-ракетний комплекс «Бук» міг стріляти по лайнеру з українського боку. Якщо б ракета гіпотетично стартувала з будь-якого району, недалеко від населеного пункту Сніжна, всі зберігалися елементи правого борта самоліта повинні були мати множественні вихідні отверстия, чого в реальності ми не наблюдаємо. Проведенное моделирование показывает, что указанные условия, рассчитанные условия встречи ракеты с самолетом реализуются только при пуске из этого ограниченного района, а именно южнее населенного пункта Зарощенское. У суді заявили, що жодних слідів запуску ракети на вказаній території не виявили, а нібито фотодокази, які надали росіяни, назвали сфальсифікованими. Голландський метеорологічний інститут дійшов висновку, що фотографії від 18 липня 2014 року можна виключити, адже на той момент було хмарно, а на фотографії цього не видно. Також в метаданих фотографій, завантажених із сайту Міноборони Російської Федерації, було зазначено, що вони були відредаговані у програмі фотошопу, а фотографії в оригіналі Росія надати відмовилась. Другого дня засідань суд також заслухав свідчення інших очевидців. Як передають у суді, за словами одного зі свідків, у момент катастрофи він охороняв перехрестя і побачив, як рухається машина із ЗРК «Бук». Незабаром після цього він почув вибух ракети, після чого лайнер пішов донизу. За мить автомобіль з установкою «Бук» поїхав з місця події, однак вже без однієї з ракет. Свідки були опитані поліцією і голландським слідчим суддею. В основному всі вони говорять не ідентично, однак вранці, у день вибуху між 9 та 11 ранку, на перехресті у Донецьку, вони побачили колону з білим причіпом «Вольво», на якій везли систему «Бук». Усі вони бачили чотири зелені ракети, які були вкриті сіткою, а колону супроводжували російські військові. Дані свідчення очевидців про місце вистрілу повністю збігалися з версією міжнародних розслідувачів. Зокрема, це підтверджують знімки поруч з місцем, розташованим за кількасот метрів від перехрестя з блокпостом угрупування так званих ДНР, на якому перебував один із свідків. На це ж місце вказала і розвідка Нідерландів. На супутникових знімках даного місця добре видно шматок поля, яке зазнало пошкодження вогнем якраз у період з 16 по 21 липня 2014-го. Саме у проміжку між цими знімками і був збитий пасажирський літак, а саме 17 липня. Нагадаємо, у літак малайзійських авіаліній, що виконував рейс MH17 Амстердам-Куала-Лумпур, поцілили ракетою над українським Донбасом. На момент авіатрощі на борту перебувало понад 300 осіб. Усі вони загинули. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».